У Каліфорнії лісова пожежа знищила місто Парадайз. Вогонь дощенту зруйнував щонайменше 2 тисячі будинків. 27 тисяч містян були змушені негайно виїхати. Дехто кидав свої автівки і тікав від стихії пішки. Кілька людей постраждали. Місцеві ЗМІ повідомляють про жертви. Влада перевіряє цю інформацію. Лісові пожежі спалахнули напередодні, а через суху погоду стрімко перекинулися на будинки та господарські споруди. Ускладнює ситуацію посилення вітру. Це триватиме кілька днів. Зараз на місці близько 500 пожежників. На вимогу прибуде підкріплення. Крім того, є ще один осередок займання в Східному окрузі, тож намагаємося розподіляти ресурси.